Бібліотека – час змін, час дій. Під таким девізом цьогоріч святкує Тернопільська обласна бібліотека для молоді своє професійне свято. За останні роки роботи тут впровадили чимало інноваційних проєктів та послуг. Серед них – вільний доступ до інформації, книг та технологій. В Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Тренінговий центр, де ми навчаємо комп'ютерний та медіаграмотності, мультимедійна кімната «Розумна дитина» для батьків і їх дітей, інтернет-центр для незрячих і слабозорих із сучасною тифлотехнікою. Ми відкрили декілька іноземних клубів, які користуються популярністю у наших відвідувачів. У нас діє Центр «Вікно в Америку» для майбутніх лідерів за підтримки посольства США в Україні. У нас також працює і заочний абонемент Німецького культурного центру. І це, як наскільки ви всі знаєте, що це є грантові проекти. Та це ще не все. Відтепер у бібліотеці з'явилося не тихе місце, де користувачі матимуть можливість голосно співати, стрибати, сперечатися, веселитися та при цьому не заважати тим, хто любить тишу. Директорка Тернопільської обласної бібліотеки для молоді зазначає, кімнату облаштували за власні кошти закладу. І одним із таких видів творчості може бути також і малювання 3D-ручками. Ви бачите, ми придбали 6 3D-ручок на початок. І можна створювати такі цікаві різні. Це не новинка, але в нашій бібліотеці не було. А оскільки воно у нас вперше, то ми говоримо, що це наша інновація. Так? Можна створювати різні цікаві такі речі. Я думаю, що це буде також дуже цікаво для наших відвідувачів. У нетихій кімнаті є також для всіх доступні караоке-система, Xbox-приставка та різноманітні настільні ігри. Тут переконані, бібліотека – це не просто книгозбірня, а й простір для відпочинку та науки. Колись було так, що всі знали, що бібліотека юнацька, вона тоді називалася, бібліотека для молоді – це хороший зал з виробами фарфорового заводу, з роялем, де можна тут провести заходи, зустрічі, конференції і все. Сьогодні бібліотека повністю вся така. Де би ти не став, і ти бачиш, які зрушення позитивні відбулися. Треба розуміти, що книгочитання стає з такої популярної попсової частини в елітарність. Бібліотека – це не просто зберігання книжок, каталогізація, отримання нових і так далі. Це простір. Простір для створення комунікації нового рівня, нової якості в суспільстві. Це нові центри активності. До слова, днями Тернопільська обласна бібліотека для молоді отримала почесне всеукраїнське звання «Бібліотека року-2019».